І наступні 34 лекції у нас будуть присвячені головному методу статистичних атак на ключі останнього раунду. Славнозвісний диференціальний криптоаналіз. Як ви знаєте, я це діло дуже полюбляю. Я цілу дисертацію написав про це. Що воно і як. Ось. Ну і насправді, серед усіх атак останнього раунду, саме цей метод, він найглибше досліджений. Тобто ми знаємо, що застосовувати, і як запобігати його застосуванню. Ось. Я сподіваюся, що трьох лекцій мені вистачить, щоб все це до вас донести. Так, значить, що ми розглядаємо? Значить, ну, я знову апелюю до Knudsen & Robshaw. В них диференціальний криптоаналіз викладено послідовно по шагах дицертирців. Я одразу буду давати в загальному вигляді, щоб ви бачили, що, як і задля чого. Значить, по-перше, нехай в нас є дві операції, які я позначаю кружечком та кружечком заштрихованим. Що мені скриється? Значить, що це за операція? Значить, дві вимоги. Операція задає структуру абелевої групи. Всі пам'ятають, що така абелева група? П'ятого курсу вже повинні, так? Тобто є асоціативність, є комутативність, є наявність нейтрального елементу. Тобто одиниця або нуля, в залежності від того, як ми трактуємо це. І є зворотній елемент для кожного елементу, так? Ось. Власне, якщо ми кажемо абелеву групу, тримаємо в умі, що це додавання, ну і всі ці властивості, що притаманні до додавання, вони такі. Нейтральним елементом за кожною з цих операцій є нульовий вектор. Значить, ця умова для класичної теорії диференціального криптоаналізу не є важливою насправді, але вона є важливою для теорії формального доведення стійкості до диференціального криптоаналізу. Ну і насправді ті операції, які в нас є, а власне все буде обертатись навколо цих двох операцій. Це звичайний XOR, додавання за модулем 2, та додавання за модулем 2 в степені, де він може бути наварюватися. Ну, вони задовольняють обидвом умови. Там обидві задають абелеву групу, обидві мають нуль в якості нейтрального елементу. Так? Ось. Значить, що ми робимо тепер? Значить, ці дві операції нам задають певну статистику. Так, я ото вчора це все записав красиво. Мабуть, треба так само, як писав, розповідати. Значить, що ми робимо? Ми будемо розглядати не те, як проходить під час шифрування відкритий текст по шифру, а про те, як проходить під час шифрування різниця між двома відкритими текстами. Тобто, так, давайте. У мене є певний шифротекст X, відкритий текст X, так, це X0, X1, X2, X1, X1, X2, X1, X2, X1, X2, X1, X2, X1, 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 X1,
які насправді ігри. Так? Паралельно з цим я запускаю інший відкритий текст, який відрізняється від мого тексту X0 на певну маску альфа. За шляхом застосування операції кружечок. Відповідно, тут ми будемо отримати x1 штрих, x2 штрих, x1 штрих. А ось тут ми будемо перевіряти, чи є різниці між цими двома проміжними шифротекстами рівні деякому вектору бета. І якщо аналітику вдасться знайти такі пари векторів альфа і бета, що ось ця рівність буде виконувати з великою імовірністю, що значить великою, більше, аніж при рівноімовірному випадку. Тобто більше, ніж 1 поділити на 2 в степені менше. То фактично це готова статистика, якою ми можемо відкидати коректні значення ключів КР від некоректних відділяти. Ням. Ну, я якось. Ну, це схема. Як це воно працює? Алгоритм, відповідно, буде виглядати так. В якості статистики ми повинні знайти такі пари векторів альфа та бета, що якщо у вас виконується ось ця рівність, то ось ця рівність також виконується з великою імовірністю. Ця імовірність індукується, ну, фактично, з цими двома змінами. Да, вони пов'язані, тому фактично змінною ось. І пам'ятаємо всіма ключами, бо ми беремо середню статистику. Так. Ням? Друге. Накопичуємо n пар, пар вхідних текстів, що відрізняється заданою різницею альфа. Ще раз, я фактично повторюю по кроках загальну схему, але кажу, що саме, тобто, що в нас там було абстрактне, тут воно має досить конкретне значення. Так? Далі. Для кожного кандидата у ключ КР останнього раунду розшифровуємо усі ці пари на один раунд назад і перевіряємо, чи буде виконуватись ось таке співвідношення.
якось схематично це напишу. Ось так, да? Пункт 3. Те значення, для якого ця рівність виконалась найбільше разів, це є коректне значення ключа. Ну одразу, чому саме така умова? Ну фактично, що в нас є в якості статистики, так? Що в нас є в якості функції від вибірки? Ну, три семестри дорого в цьому. Що є функцією статистики? Що саме? Ну, чи виконується ця рівність, чи не виконується? Це предикат, це бінарний предикат. Він повертає нулик, якщо воно не виконується, одиничку, якщо воно виконується. Ви, мабуть, його знаєте як індикатор на випадкову величину. Да? Так, з вашого дозволу. Прибру. Це таке квадратні дужки, дужка Айверсона, хто знає, тут не всі можуть знати, так, один знає. Ну, якщо в мене є певний предикат P, то дужки Айверсона – це просто індикатор, який повертає нам нулу, якщо P хибне, одиничку, якщо P істинне. Найвідоміший предикат такого виду повинні знати дельта Кронекера. Дельта Кронекера — це просто предикат рівності, так? Ось. Ну, дужки Айверсона — це в певному сенсі узагальнення цього діла. Ось. Тобто, фактично, ми розглядаємо, чи виконується ця рівність за наявності такої умови. Ось. І відповідно, ми маємо лише нулік або одиничку із деякою ймовірністю. Так? Якщо ми вгадали ключ правильно, яка буде ймовірність? А ще подумати? Пошук однакових фрагментів запису на дошці. Звісно, що P. Ну все ж таки, це випадкові величини. Ну не завжди буде таких однозначно. Тобто, якщо ви вгадали ключ, якщо ви одержали коректні значення цих шифротекстів проміжних, то ця рівність буде виконуватись із ймовірністю P. А якщо не вгадали, то ми шляхом застосування гіпотези про рандомізацію значок очікуємо щось на кшталт 1 на 2 в степені n. Так? Зараз ми це ще проговоримо. Але, ну то маємо що? Ну, величину розподілено по Бернуллі, так? 0,1 з заданими ймовірностями, ймовірності відомі. Маємо задачу розрізнення гіпотез. Одного розподілу Бернуллі від іншого. Як ми її розв'язуємо? Хто пам'ятає, як ми ламали генератор Джефі? Там було те саме. В
пар, це ми проводимо N незалежних експериментів. Кожен експеримент має ймовірність успіху фіксовану або P, або 1 на 2 в степені N, в залежності від того, яке значення ключа ви обрали в якості дослідження. Так? Маємо N експериментів, кожен з відомою ймовірністю P. Який розподіл ми будемо мати? Це Бернулівський розподіл, біноміальний, який ми апроксимуємо чи нормально. Маємо два колокольця. І за якою умовою ми можемо розрізнити ці два розподіли? Якщо відстань між математичними очікуваннями цих колокольців, вона буде хоча б одиничка. Ні? Ну, ще раз. Якщо R коректний, то скільки разів буде виконуватись ця рівність? Очікуємо, що R на P. Якщо КР не коректний, ну, очікуємо, що N на 2 в степені N. Ну, це наше сподівання на це все, так? Значить, оскільки це, ну, апроксимація нормальним розподілом, то маємо, що один колоколець буде ось такого виду, а інший ось такого. Ну і там дисперсія нехай буде відрізнятися, тому один буде трошки ширший, інший трошки вищий. Ось. Так ось, щоб за оцією кількістю рівностей, виконання цих рівностей, можна було б сказати ось це чи ось це, але треба, щоб ось ці два значення були хоча б різними, як цілі значення після округлення. Тому задача розв'язується тільки коли різниці між ними ось така. Ну, можна навіть ось так зробити, але це вже стрьомно. Відповідно, для кількості пар текстів, які ми повинні обрати, треба мати ось таке співвідношення. Тобто воно обернено пропорційне до ймовірності появи цього диференціалу. Чим більше ця ймовірність, тим ефективніше буде атака. Чим менше різниця, тим більше текстів нам знадобиться, щоб розрізнити ці дві гіпотези. І відповідно, тим менш ефективною буде ця атака. Ми будемо схематично писати це через О велике. Чому схематично? Ну, тому що насправді ось так, і насправді там з коефіцієнтами не так все. Добре. Ну, але відомо, ну, можна просто звести її, апроксимувавши цю задачу і задачу розрізнення двох нормальних розподілів, ну там є оцінки, скільки треба взяти текстів, щоб мати задану ймовірність успіху. І ви це робили. Так, домашнє задання дописуйте. Третю лабу по симетричній криптографії на генератор GIF. Передивитись. Бо там, власне, така сама задача розв'язується. Ми там розрізняли ймовірність 1/2 від ймовірності 1/4. Ну і там треба було взяти щось там 100, 200, 300 текстів, щоб воно спрацювало. Тут нас ймовірності будуть суттєво меншими, то відповідно текстів потрібно суттєво більше. Да? Ну і що з цього випливає? Якщо ви візьмете текстів менше за ось це, то у вас будуть настільки великі похибки, що ви взагалі не розрізните цю ситуацію. Так? Ось. Це перший пункт, який треба сказати про ці атаки. Другий пункт. Так, ні, ще. З цього вам точно все зрозуміло?
вам все зрозуміло. Може так статись, що ось за некоректного значення ключа, ну, бува таке, що у вас тут буде не ось така ймовірність. Тобто у вас буде з'являтися хибне значення ключів дуже часто. Ну, помилки такого другого роду, якщо помиляюсь, так? False deception. Ось. Значить, для дослідження цієї ситуації, тобто ще раз, ось це необхідна умова, щоб задача була розв'язана коректно. Але це не значить, що вона буде розв'язана взагалі коректно, якщо ця умова виконується. Бо всяке буває. Ось. Значить, розглядається так зване... співвідношення сигнал-шум. Трошки радіоелектроніки в нашу математику. У вас взагалі нічого не було з перетворень сигналів, так? Ну добре, інтуїцію напружте. Що це таке може бути? Ну, є у вас канал зв'язку. Фізичний канал. Якщо фізичний, то в ньому завжди є якісь завади, так? Російської поміхи. От. Є помилки при передачі. Пов'язані з тим, що це фізичний канал, та виконується дуже велика кількість стохастичних фізичних процесів. Ви передаєте певний сигнал, так? А приймаєте сигнал із завадами. Ну, відповідно, якщо у вас рівень сигналу буде більше за рівень шуму, то ви цей сигнал приймете і розпізнаєте як правильний сигнал. А якщо рівень шуму більший, то те, що ви держите, воно потоне в цьому шумі. Так ви його не розпізнаєте. В нашому випадку це signal to noise, так, співвідношення. Воно визначається як співвідношення імовірності того, що ви після атаки знайдете правильний ключ, на імовірність того, що ви після атаки знайдете неправильний ключ. Так? Ну, це зафіксуйте якось, так? І щоб ось це оцінити, ну, можна перебудувати атаку таким чином, що ми не для кожного конкретного значення будемо перевіряти, чи воно підходить, чи не підходить. А ми будемо для кожної пари залишати множину ключів, для яких вона підходить. Тобто взяли першу пару x-штрих, перевірили, чи виконується співвідношення, всі ключі, для яких воно виконується, залишаємо. Беремо другу пару ключів, всі ключі, для яких воно виконується, залишаємо. Третє, четверте, п'яте, а потім рахуємо, скільки разів кожен ключ залишився. Ну, це майже все саме, але сумування буде на порядках або стовпчиках, так? Ось. Зрозуміло, ні? Якось. Ну, ще раз. Кожної пари x і штрих у нас залишається набір ключів, для яких виконується наш предикат, так? Для яких різниця перед останнім раундом буде така, яка нам треба. От. Потім ми рахуємо, скільки разів кожен ключ зустрівся, і той, який зустрівся найбільшу кількість разів, ну, той і є, який нам треба. Так? Але оскільки ми можемо врахувати якісь похибки, ну, ми беремо не один ключ, а декілька, в яких, ну, кількість зустрічань буде велика. Ось. Ну, відповідно, ймовірність того, що в нас з'явиться коректний ключ, у нас співпадає з ймовірністю P. Ну, власне, через це. Тут все чітко. Ой-ой. А ось цю ймовірність, ну, тут трошки хитро треба оцінювати. І, так, давайте я все витру.
Так. Тут що вас зараз не заплутати. Будемо користуватися шпаргалкою. Значить, що нам треба? Перше. Нехай Q – це імовірність того, що у нас x – мінус 1 – 3, це x – мінус 1 на бета, але давайте я тут поставлю кришечки, що це вибіркові значення, так? Тобто, якщо ключ введений правильно, то це коректні значення, а якщо неправильно, то це ще плюс один раунд шифрування, так? Як пов'язані між собою Q та P? Це безумовна імовірність, а П – це умовна імовірність. Що ця рівність виконується, якщо на вході там щось... А, на вході задана різниця і ключ коректний, так? Тут умову, що ключ коректний, ми викидаємо. І відповідно, імовірність цього вища. Чому вища? Ну, якщо у вас коректний ключ, то воно точно викладається з імовірністю П. Якщо ключ не коректний, то може так статись, що ось ця рівність також виконується. З якою ще додатковою імовірністю. Так? Ну, тому є таке співвідношення. А. То значимо через К загальна кількість ключів, які ми досліджуємо. А через К-штрих середня кількість ключів, яка буде проходити ось цю фільтрацію. Тобто, одна пара буде залишати в середньому К-штрих ключів як коректні ключі. Так, значить, що ми маємо? Що це наше P incorrect. Значить, дивіться, що воно мені каже. Значить, ще раз, що таке P incorrect? Це імовірність того, що в нас залишиться після цього всієї атаки некоректний ключ в якості коректного. За формулою повної імовірності, якщо ми обрали в якості статистичної гіпотези коректне значення ключа, там десь після фільтрації в нас залишиться ще ось така кількість некоректних ключів, бо один коректний там буде точно, і ще К-штрих мінус один некоректний, бо в середньому залишається К-штрих. Ну і імовірність їх появи буде ось такою. К мінус один – це загальна кількість некоректних ключів. Тобто одна пара з імовірністю P знайде нам один коректний і К-штрих мінус один некоректних. І з імовірністю Q мінус P всі ключі, які воно знайде, будуть некоректними. Тобто це випадок, коли у вас на R мінус першому раунді ось ця рівність взагалі не виконується. А на R плюс першому після дешифрування некоректним ключам буде виконано. Ну, буває таке, так? Відповідно, тут буде просто К-штрих, всі ключі будуть некоректними у відношенні до загальної кількості некоректних ключів. Значить, якщо все це звести, то тут щось скоротиться. П-К-штрих мінус П, Q-К-штрих мінус П-К-штрих. О, П-К-штрих скорочується, так? І залишається Q на К-штрих мінус П поділити на К мінус 1. Ось, відповідно, signal-to-noise буде оцінюватись як P поділено на ось цей вираз.
А далі що ми кажемо, так? Якщо ось цей сигнал to noise буде строго більше за одиничку, то ймовірність того, що ми знайдемо коректний ключ, буде строго більшою за ймовірність того, що ми знайдемо якийсь некоректний ключ якості коректного. Відповідно, коректні ключі будуть з'являтися частіше після усіх цих фільтрацій. І ключ, який буде з'являтися найбільшу кількість разів, він не буде правильним ключем. Саме так, як ми писали в пункті 3 нашої схеми. Так? Ну і тут, якщо подивитись на ось це все, то ми маємо, що тут в нас буде... Так, перенесли, поділили. Тобто повинно виконуватись ось таке співвідношення. Ну, воно в певному сенсі аналітичне. Тобто ми можемо оцінити Q. Це просто ймовірність ось такого виразу. Можемо оцінити K-штрих, ну, знов таки, з певних аналітичних міркувань. І переконати, що ось ця рівність виконується. Тоді ми можемо казати, що наша атака працює. Ось. Але якщо не помиляюсь, то, ну, коли ми беремо наші модельні припущення, то це все можна десь там привернути до ось цього, і воно буде не дуже відрізнятися. Але тут я не певен. Тобто, чесно, дізнаюсь. Я вчора передивився все, що міг, але не все. Ось. Але ще раз, головне. Якщо ми переконуємося, що у нас сигнал тому строго більше за одиницю, то ми точно знаємо, що ми розпізнаємо коректний ключ, тому що він буде з'являтися частіше. У нас сигнал буде переважати над цим шумом. Якщо в нас це співвідношення дорівнює одиниці, то атака не працює. Це означає, що наш шифр побудований таким чином, що що ви розшифровуєте на правильному ключі, що ви зашифровуєте на неправильному ключі, воно веде себе зовсім однаково. І ви не можете розрізнити ці два випадки. Тобто у вас після всіх фільтрацій значення коректного ключа буде з'являтися так само часто, як і значення всіх інших некоректних. І ви не можете сказати, яке з них буде таким, яким треба. Тобто тут атака не працює. І нарешті є дуже цікавий випадок. Коли воно строго менше одиниці. Як це не дивно, але в цьому випадку атака також працює. Просто коректне значення ключа після фільтрації буде з'являтися менше, ніж усі некоректні значення. Ну, це працює з точки зору теорії, насправді. Бо якщо ми постулюємо, що P буде строго більше за 1 на 2 в степені n, то воно не працює. Тобто це співвідношення ніколи не буде виконуватися. Але ж ми можемо так казати, можемо шукати диференціали, оці пари, що будуть зовсім рідко з'являтися. Тобто це P буде менше, ніж ця величина посередина. Ось. І в цьому випадку у вас дійсно буде сигнал to noise строго менше одиниці, і атака в цьому випадку також буде працювати. Але виявляється, що пошук таких рідкоімовірних диференціалів – це дуже складна задача. У нас складна, громістка і неефективна. І тут треба таку кількість текстів, щоб оце співвідношення піймати, що воно ще неефективніше стає. І взагалі кажучи, воно практично не працює. Окрім одного єдиного випадка. Коли у вас сигнал взагалі відсутній. Тобто, коли у вас така рівність бета взагалі не може з'явитись, якщо ви подаєте на вхід два тексти з заданою різницею альфа. Це так звані неможливі диференціали. І ми їх також розглянемо, дуже схематично. Ось. Але в цьому випадку можна побудувати ефективну атаку на ключ останнього раунду.
така ефективно працює. Ну, фактично, ми перевіряємо ось цю рівність. Якщо вона хоч раз виконується, все, це некоректне значення ключа, викинули його. Якщо не виконується, не виконується, не виконується, не виконується, то, мабуть, це коректне значення ключа. Ось. Якщо хтось чув про шифр skipjack, хтось чув про шифр skipjack? Ну, це Агенція національної безпеки Сполучених Штатів Америки намагалась замінити DES. Але вона не публікувала цей алгоритм, а вона його пропонувала у вигляді запаяних чипів. Чипи Clipper з занесеним алгоритмом. Ну і американська спільнота дуже обурилась цим фактом, тому що хто його знає, що там в цьому чипі. Без специфікації алгоритму, без наявності трапдорів, ось, що там є якісь ключі, за якими НБ може все читати, що там шифрується. Ось. Ну і потім хтось, ну, будемо м'яко казати, дозволив витік інформації. Так. І специфікація шифра skipjack, вона з'явилась. І через півроку, мабуть, коли цю специфікацію почали досліджувати, побудувала атаку на 31 раунд шифрування з 32, яка будувалася саме на цих неможливих диференціалах. Вона не практична атака, насправді, була, але там був складність суттєво менша за складність повного перебору. Ну, тобто для криптографів це сигнал, що це шифр ненадійний. І треба його уникати. Ось. Це дуже повчальний приклад. Причому, що алгоритми ніколи не треба ховати. Їх треба досліджувати усією мировою спільною. Так, значить, загальна схема диференціального криптоаналізу розібралась. О, ще 10 хвилин. Я вже встигаю. Тепер, собственно, це маскалі. А як ми будемо доводити, що наші шифри стійкі до диференціального криптоаналізу? То, власне, зараз починаємо. В чому ще одна перевага диференціального криптоаналізу над іншими методами криптоаналізу? В нього є дуже розвинена формальна теорія. От для інших методів там ще й теорії нема. Там все ґрунтується на якихось танцях з бубном. Ось. А тут є строга, чітка формальна теорія, яка дозволяє наразі будувати блокові шифри із гарантованим рівнем захисту від диференціального криптоаналізу. Так, що у вас зараз? Що мені треба сказати? Чи пам'ятаєте ви, що таке було би функція? Ну, то хоч щось так. Отже, ми розглядаємо певну булеву функцію. Наразі це функція без ключів. Тобто це просто перетворення. Це може бути і S-блок, і не S-блок. Ось. А. Кружечок диференціалу булевої функції f. Це просто пара двійкових векторів альфа і бета. Впадає з розмірністю входу та виходу. Значить, і з кожним диференціалом ми можемо пов'язати подію. Яку я буду позначати ось так. Альфа переходить у бета під дію функції f. Ну, або якщо функція очевидна, то я буду її опускати, малювати просто стрілку. Значить, ця подія полягає в тому, що для якогось випадкового значення x входу на функцію f
виконується ось така рівність. Тобто, якщо намалювати це схематично, отут є два входи, між якими різниця альфа, а ви повинні одержати два виходи, між якими різниця бета. І операція на вході і на виході, вони можуть відрізнятися. Да. Відповідно, імовірністю диференціалу ми будемо називати імовірність отакої події. Воно дуже страшно виглядає, але воно дуже просте за змістом. Чи диференціальна імовірність? Differential probability. Сума із рискою. Це середня сума. Щоб написати 1, поділити на 2 в степені n. Ну, добре, зараз напишу. Це дужки Айверсона, знов таки. А середня сума, ще раз. Це просто середня сума. Чому так? Ну, воно і так громістке. Так писати простіше. Ось. Ням? Тобто, ну, це, звичайно, класична ймовірність дискретної випадкової величини. У чисельнику, скільки разів воно виконується. У знаменнику, скільки воно взагалі разів існує. Ням? Чого 2 в степені n, а не просто n? Ну, тому що це n-бітні вектори. Загальна кількість n-бітніх векторів 2 в степені n. Зрозуміло. Так, що я не сказав. А, у нас існує один унікальний диференціал. Якщо ви візьмете альфа дорівнює нулю і бета дорівнює нулю, то яка імовірність, що ця подія відбудеться? Одиниця. Якщо ви подасте два однакові входи, ви можете одержати лише два однакові виходи. Тому ось цей диференціал виконується із імовірністю 1 завжди для будь-якої функції, і ми називаємо його тривіальним диференціалом. І, відповідно, імовірність його завжди дорівнює одиниця. Так, щодо цього позначення. Якщо ці операції зрозуміло які або неважливі, я їх буду опускати. Бо і так воно знов-таки, це трьохетажна конструкція, трьохповерхова. Так. Так, далі. Якщо... імовірність нашого диференціалу дорівнює нулю. Ну, тобто такі альфа і бета, що для жодного ікса не виконується наше співвідношення. То ми будемо казати, що це неможливий диференціал. Для диференціального криптоаналізу, для тої схеми, яку ми намалювали, схеми атаки, нас повинні цікавити нетривіальні, можливі диференціали з максимальною ймовірністю, яку ми можемо набути. Чим більша ймовірність, тим простіше буде атака. Тому вводимо таке позначення. MDP
maximum differential probability. Це буде максимум по всіх вхідних різницях альфа, що не дорівнюють нулю, та по всіх можливих вихідних різницях бета. Ну, власне, з цієї ДПФ. Значить, чому я маю змогу писати нулю? Ну, тому що ми домовилися, що нуль є нейтральним елементом за усіма операціями, які ми розглядаємо. Так. Якщо ми візьмемо альфа дорівнює нулю, то тут буде імовірність або 1, або 0. Так? Тобто, якщо у вас бета дорівнює нулю, то ви одержите одиницю, як імовірність. Якщо бета не дорівнює нулю, то ви не можете з двох однакових входів одержати два різних виходи. Тому там імовірність буде 0. Ось. Але тривіальні диференціали не дають нам для атаки нічого. Бо це ситуація, яку неможливо розрізнити для кожного значення ключа взагалі в нашій схемі. Ось. Тому нам повинні нетривіальні диференціали. Ось. І бажано з максимально можливою імовірністю. Значить, це величина. Це буде основний об'єкт нашого дослідження. Ми повинні навчитися її оцінювати для конкретного блоку розшифру. Ось. Але щоб це зробити, мені знадобиться вся наступна лекція. А потім ще дві лекції, щоб показати, як воно працює для конкретних шифрів. Так. А що ми ще сьогодні запишемо? Це властивості диференціальних імовірностей для ключових шифрів. Їх всього 4, вони дуже прості. Якщо вектор бета дорівнює нулю, то ви одержите одиницю в якості ймовірності. Якщо вектор бета не дорівнює нулю, ви одержите нуль. Да? Ну і тут ще якийсь квантор треба буде написати. Ось, відповідно, для довільного альфа, якщо ви розглядаєте вихідну різницю, яка дорівнює нулю, то чому буде дорівнювати вся імовірність цього всього? Ну, звісно, якщо у вас альфа також дорівнює нулю, то це буде одиниця. Якщо альфа не дорівнює нулю, то це буде нуль за однієї умови. Якої? Функція діяльна. Так. Давайте напишемо більш загально. Ін'єктивна. Ну, ін'єктивна, якщо у вас входи та виходи однакової довжини, то вона буде ін'єктивною, так? А в загальному випадку ми можемо розглядати перетворення з n-біт в m-біт, тобто в різну кількість. І тоді ця рівність виконується, якщо функція є простою ін'єкцією, так? Ін'єкція забороняє однаковим, різним значенням входу переходити в одне значення виходу, так? Тобто в цьому випадку з ненульової різниці на вході ви не зможете одержати нульову різницю на виході. А якщо ми дозволяємо функції f бути довільним відображенням, то тут можуть бути такі ненульові різниці на вході, які повертають нам однакові значення на виході, тобто нульові різниці між ними. Я щось таке знову. Так, далі. Для довільного вектору альфа. Якщо ви візьмете і просумуєте всі диференціальні ймовірності за усіма можливими бетами, то що ви одержите? B
Юра каже, що одиницю, але він каже це дуже мовчазно, тому я не чую. Мовою жестів він це каже. Звісно, що одиницю. Чому? Ну ось берете ви два вхідних ікса з заданою різницею альфа. Ось берете ви два вихідних ігрека. Яку різницю вони повинні мати? Ну якусь різницю вони ж мають. Тобто це просто формула повної імовірності. Для кожної різниці, можливої вихідної різниці бета, ми беремо імовірність, що ми одержимо саме її. Але оскільки ми хоча б якусь різницю одержимо з імовірності 1, ну то сума всіх цих імовірностей повинна давати одиницю. Ну, зафіксуйте ще раз, що це просто формула повної імовірності. І насправді, для кожної булевої функції f ми маємо два в степені n різних розподілів, які індукуються оцим альфа, ну і х. Альфа фіксує цей розподіл, х його індукує. Так, зараз ще це проговоримо. Ну, відповідно, для будь-якого бета, сума по всіх альфа буде дорівнювати одиниці, якщо f – це біективне відображення. І тут я не пам'ятаю, чи можна дозволити лише ін'єкцію. Мабуть, що можна, але оце я пам'ятаю точно. Зовсім останнє. Вибачте, що затримали. Дуже важливий частковий випадок. Власне, весь диференціальний криптоаналіз, він розвивався навколо операції XOR. Ми різниці розглядали з XOR-ом. І все таке. Так ось, в цьому випадку, я нагадаю, похідна булевої функції за напрямом альфа, це булева функція, що визначається ось таким чином. І відповідно, завжди можемо подивитись, а чому воно дорівнює якомусь вектору бета, мабуть, так? І наші диференціальні імовірності – це просто розподіли похідних функцій f за напрямом. Звідси ми маємо метод більш швидкого обчислення всіх диференціальних імовірностей, який ви, можливо, застосовували у розрахунковій роботі по булевих функціях у курсі симетричної криптографії. Коли замість того, щоб перебирати всі ікси, всі альфи і всі бети, ми перебирали всі ікси і всі альфи, одразу обчислювали розподіл цієї похідної за всіма можливими бетами, ну і потім мали загальну таблицю всіх імовірностей. Тобто замість 2 в степені 3 n, у нас було 2 в степені 2 n складність і 2 в степені n додаткової пам'яті. І все. Якщо в нас операції не ксоровські, то там нужно похідну іншим чином. Вводите. Це буде f от x на альфа, а тут буде інший кружечок, а тут буде f від x мінус перший. Де ось це мінус перший, це не обернена функція до f, а це обернений елемент до елементу f від x за операцією заштрихований кружечок. Скажімо, якщо в нас
замість XOR ми беремо модуль на додавання, а додавання за модулем 2 в степені n, то похідна буде щось на кшталт такого. Дуже простий, звичний для вас запис. Тобто плюс, а тут мінус, тому що оберненим елементом за плюсом до f від x буде мінус f від x. Так? Що? Я? Ось. Все. На сьогодні все. Дякую за увагу. Приходьте ще.